Львівщина отримала нового військома. Обласний територіальний центр комплектування очолив герой України Денис Чаюк. 41-річний військовий, учасник антитерористичної операції, під час якої брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. А з початком повномасштабної російсько-української війни разом зі своїми бійцями стримував просування ворожих військ на Запоріжжі. До призначення начальником Львівського обласного ТЦК Денис Чаюк був заступником командира Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У березні 2022 року під час визволення села Малинівка на Запоріжжі отримав поранення, а в квітні минулого року указом президента 41-річного полковника нагородила званням Герой України. Нагадаю, що досі Львівським обласним територіальним центром комплектування керував 47-річний Олександр Тіщенко. Він пішов з посади в серпні цього року після рішення РНБО щодо звільнення керівників усіх обласних ТЦК.